Картина, що можна відчувати на дотик, та візерунки з бісеру за математичним алгоритмом. У Києві відкрили виставку робіт, яку створили люди з інвалідністю. З авторами спілкувалася Інна Мельник. Цих картин їх автори ніколи не бачили. Писали їх незрячі художники. Та роздивлятися полотна не обов'язково. Їх можна доторкатися. Ось так на дотик полотна пізнає Надія Коробчук. Вот эта ручка у него. Да, вот тут носик. А сама вона пише картини та виготовляє прикраси із бісеру. Хоч каже, зовсім не бачить розрізняти кольори та візерунки, їй допомагає подруга. Я все роблю на дотик, тобто мені от подруга начитує на диктофон. Маю органайзер, в якому просто по кольорах розсипаємо. Я запам'ятовую, він з різними ячеечками, і каже, якого кольору брати бісер. А ці пейзажі привіз на виставку Федір Романов. Також пише ікони. Розповідає, живописом займається вже більше як 10 років і мріє стати відомим художником. Кісточку держу зубами. Пензля тримаю зубами і відволікаюся від усього світу, від проблем, від усього. Я думаю, що людям з руками і ногами потрібно показувати, що ти можеш виконувати цю роботу краще, ніж нормальна людина. В експозиції роботи 18 художників, автори з різними вадами, зокрема із захворюваннями зору та опорно-рухового апарату. Ми ставимо свою ціллю. Наша мета – дати людям з інвалідністю можливість відчути себе повноцінними членами суспільства. Перше, чого ми досягнули, вони почали вірити в себе. Свої роботи сьогодні митці представляють особисто, а вже відзавтра про них можна буде дізнатися з ось таких листівок. Інна Мельник, Олександр Прозоров. Новини на Першому.